Відкриття цього садочку переносили двічі. Спочатку називали 1 вересня, потім дату перенесли на 2 тижні. Але й тоді не відкрили, розповідає місцева жителька Ірина Трутньова. Ми дуже раді, що в нас такий є садочок, ми дочекалися цього дня, тому що дійсно село велике, молодих сімей багато і дійсно, це дуже велика потреба була в селі. Вони щасливі зранку, в кожній сім'ї дитина збиралася, в кожній сім'ї дитина бігла з радістю. Я дуже рада сьогодні, що ми нарешті відкрили наш дитячий садочок. Наші дітки вже підуть в гарному, в новому приміщенні, будуть займатися, гратися, розвиватися. Багато років ми чекали на будівництво цього садочка. Слава Богу, що вже врегулювали питання стосовно документів, стосовно вже там організаційних питань, що з сьогоднішнього дня вже наші дітки пішли. У садочку працює 4 групи, які розраховані на 80 дошкільників. Нині зареєстровано 75. У перший день роботи у дошкільний заклад прийшло 55 дітей. Помічниця вихователя дитячого садка Людмила Присяжна розповіла, скільки дітей в її групі. 21 дитина, але сьогодні в нас є 15 діток. Відвідують сьогодні садочок 15 діток. Батьки пообіцяли, що з понеділка вже прийдуть більша частина діток. У нас це дуже святкова така подія. Ми всі нарешті дочекалися, і ми, і дітки. І як ви бачите, у нас сьогодні діток досить достатньо прийшло. Відкриття садочка відтерміновували через відсутність меблів та іншого устаткування, зазначає завідувачка дошкільного закладу Тетяна Бабич. Нам довезли всю мебель дитячу. Зараз це музичний зал, спортивний теж, він не оснащений. Ще декілька позицій такі, що не довезені, але вони обіцяють нам довезти. Кухня у нас оснащена і групові кімнати оснащені. Працювати можна. Медичний кабінет також оснащений. Ще кілька столів не привезли, ще немає у нас шкафів для сушки посуди. Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич пояснив, що садок досі не поставили на баланс через те, що не всі роботи завершені, та додав. Це процедура не одного дня, тому що треба все переписати, треба всю звірку зробити. Є розпорядження про взяття на баланс. І ми будемо робити це поступово. Нагадаю, дитячий садок у селі Давидківці мали відкрити 1 вересня. Тоді до села приїхав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Чиновник оглянув будівництво садочка, аби дізнатися, чи за призначенням використали кошти на будівництво. Вартість будівництва та облаштування дитячого садка у рамках програми «Велике будівництво» склала 27 мільйонів 326 тисяч гривень, 10% з яких – гроші сільського бюджету. Основна частина коштів – Державного фонду регіонального розвитку. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.